На Прикарпатті п'яний водій збив жінку та злетів з дороги в річку. Смертельна аварія трапилася в гірському селі Поляниця. 20-літній чоловік не впорався з кермуванням та на одному з поворотів вилетів на узбіччя та збив жінку. Після цього легковик зірвався в прірву та перекинувся. Потерпілу госпіталізували, вона померла у лікарні. Правоохоронці встановили, що водій був не під питку, його крові знайшли 1,6 проміли алкоголю. Мало місце дорожньо-транспортні пригоди на території туристичного комплексу «Буковель». Жінка була травмована і доставлена до Яремчанської центральної районної лікарні, де померла від отриманих травм. Слідчими готуються документи для подання до суду щодо обрання даного водія запобіжного заходу.